новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі. Ворог усю ніч знов гатив по двох районах Дніпропетровщини – Криворізькому та Нікопольському. На Криворіжжі рашисти ракетами поцілили по енергетичній інфраструктурі. На місці прильоту – серйозні руйнування. Внаслідок обстрілу без електрики залишились населені пункти в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софійській громадах та Інгулецький район Кривого Рогу. Знеструмлені також насосні станції місцевих водоканалів. У постраждалих громадах перебої з водою. Відновлювальні роботи тривають. Від обстрілів агресора у Кривому Розі пошкоджений двоповерховий будинок, понівечені дах та перекриття в квартирі. Рятувальники та правоохоронні органи зараз працюють на місці. З людей ніхто не постраждав. У Нікопольському районі під ударом ворога Марганецька та Червоногригорівська громади за цю ніч ворог випустив по ним майже 60 снарядів з градів та ураганів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, проте є побиті житлові будинки. Майже 6 тисяч боєприпасів знешкодили піротехніки на Дніпропетровщині з початку війни. Майже 2 тисячі разів рятувальники виїжджали на місця небезпечних знахідок, аби їх підірвати. Рятувальники працюють і під час сирен, і за будь-якої погоди. Крім Дніпропетровщини, наші піротехніки наразі розміновують ще Херсонщину та Харківщину. Загалом обстежили вже понад 180 гектарів, повідомляють у ДСНС області. Допомогти ЗСУ нищити рашистів може будь-хто. На сьогодні вже майже 400 тисяч людей скористалися чат-ботом «Є-ворог». Ресурс для передачі інформації про переміщення рашистської техніки, знаходження складів та позиції артилерії. Тобто все, що стосується окупантів. Нагадаємо, «Є-ворог» – єдиний офіційний бот, який створили в Мінцифри. Запустили його в додатку «Дія» ще у березні. У Міністерстві цифрової трансформації зазначають, усі дані швидко перевіряють та надсилають до ЗСУ. Українська армія, у свою чергу, бачить переміщення ворога в реальному часі. Але українців, які надсилають повідомлення про агресора, закликають пам'ятати і про власну безпеку. Фотографувати окупаційні війська треба непомітно, а після відправлення даних до чат-боту видаляти з телефону листування та всі матеріали. У Дніпрі ранком на Донецькому шосе зайнявся автомобіль. На місці рятувальники встановили, спалахнув моторний відсік лади. Полум'я поширилось на салон. Люди встигли вибігти з автівки. За півгодини вогонь загасили, ніхто не постраждав. Ваша справа – дрова або гроші на вітер. У Кривому Розі поліціянти викрили шахраїв. Чоловіки організували схему продажу дров за передоплатою. Оголошення розміщували в соцмережі. Та щойно гроші надходили на рахунок, зв'язки з покупцями, яких, до речі, вистачало, обривали. Правоохоронці вже провели обшуки за місцем помешкання одного з фігурантів та в його автомобілі. Вилучили мобілки та банківські картки. Чоловіку вручили повідомлення про підозру за статтею «Шахрайство». Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Мистецтво без кордонів. Харківський художній музей запустив ексклюзивну NFT-колекцію. Музей – один із найстаріших в Україні. Він виставить на аукціон 15 творів зі своєї збірки. У колекції – твори Альбрехта Дюрера, Івана Айвазовського, Сімона Девлігера та інших всесвітньо відомих митців. Всі полотна розділені на три категорії – золота, срібна і бронзова. У кожній – по 5 робіт. Стартова ціна картин – $2250. Аукціон з 13 до 21 жовтня. Усі виручені кошти направлять на діяльність музею. Крім того, переможці аукціону також отримають відео-подяку від одного з культурних діячів. Бойові гуси у вишиванках, пес-патрон та наша мрія. У Дніпрі на стінах укриттів закладів позашкільної освіти з'являються українські символи. Малюють їх діти разом з педагогами, аби під час повітряних тривог було веселіше. А ще картини додають яскравості похмурому бомбосховищу. Доторкнулися до дитячої творчості й наші журналісти.
Панорама міста на стіні одного з дніпровських бомбосховищ зафарбовує акрилом Карина. Вона завжди мріяла писати великі картини, тому пса-патрона вимальовує старанно. Цей малюнок символізує всіх українських дітей Дніпропетровщини та України, які вірять у перемогу, які вірять, що Україна обов'язково переможе, та вірять, що у майбутньому буде спокій, мир, процвітання та піднесення всього українського народу. Ти заходиш у бомбосховище, там стріляють, а тут гарно. Треба, щоб був такий контраст. Остаточний ескіз обрати було непросто, діляться педагоги-позашкільники. Вирішили зробити кастинг. І майже на фініші – готова робота. Цікаво, що малювали головну героїню – українку ростом з дитину, аби діти могли асоціювати себе з нею – незламною та вільною. А на мосту – дніпровський символ – червоні ліхтарі. Це вже інший витвір дніпровських школярів, назвали його «бойові гуси». Українських птахів вбрали у вишиванки, а над пернатими видніється крилата фраза «Ми з України». У нашому тимчасовому укритті ми проводимо з дітьми певний час. І прийшла ідея для того, щоб дітям було веселіше, для того, щоб створювати настрій, для того, щоб показати, який в Україні дух, який в нас патріотизм, що Україна живе у кожній живій клітині у цій країні. Створено було ідею на стіні створити такий чудовий малюнок. Ми хочемо розказати всьому світу про те, що кожна жива клітинка в нашій країні має українське коріння і любить свою Україну. Прикрасити стіни тимчасових укриттів у закладах позашкільної освіти Дніпра запропонували самі діти. У кожному закладі свій стиль. Нам все одно хочеться, щоб діти були в красивих умовах. Одна справа – там просто зробити ремонт, да, привести там в певні умови це приміщення. Інша справа, щоб це приміщення також надихало. У нас з укриттів, які розмальовуються, це 5 різних таких будуть технік, різних стилей. А в самих закладах у нас 11 укриттів. Пропозицій, що зобразити на стінах, було багатько. Люди творчі, ідей вдосталь. Була карта України, і на задньому плані був казак, а на передньому виходив такий цікавий вовк. Ну, але ж дуже вона така складна і живописна була, що традиційно ми використали більш Петриківку. Стіни у стилі петриківського розпису, на стінописах і інші українські символи. Вони нагадують кожному, який ми маємо дух. Спочатку сходів намалювати ластівку, яка вривається у нас на свободу і символізує, як так, таку вільну тематику, що це буде така свободна ластівка у нас, яка виривається з нашого підвалу. Ольга Величко, Влада Донець та Олексій Кікоть. Open News, телеканал відкритий. Півтораметрове немовля. В одеському біопарку народилося жирафиня. Доглядачі зоопарку переживали за маму. Та лякалась гучних сирен та вибухів. У пари жирафів Ясі та Васі – це вже третій хлопчик. Плямистого малюка прозвали Мелманом. Тепер, аби мати й дитинча не лякалися сирен, їм вмикають українські пісні. І до новин спорту. 3 золота їдуть до Дніпра. Родина Казбекових виграла чемпіонат Великої Британії зі скелелазіння. Він пройшов у Шеффілді. 12-річна Рафаель піднялась на найвищу сходинку п'єдесталу в молодіжній категорії, а її мати Наталія та тато Сирік вибороли перемогу в номінації «Ветерани». Старші Казбекові – майстри спорту міжнародного класу зі скелелазіння, а їхня молодша донька Рафаель – переможниця міжнародних та національних юнацьких змагань. До уваги пасажирів. 19 жовтня трамваї номер 6 та 9 змінять рух. Маршрут рейкових та час останніх відправлень з кінцевих зупинок на сайті відкритого. На цьому в мене все. Після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна!